Аудіокнига українською повністю «Зустрінемось в наступному житті». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Я прокидаюся від аромату смажених овочів, який тягнеться з кухні, і звуку ролика в тіктоці. Сонно тру очі. Знаходжуся десь посередині між цим світом і царством Морфея. Згадую, що сьогодні вихідний, і на душі з'являється приємний спокій та передчуття чогось радісного. Я потягуюся, відкидаю ковдру і стаю ногами на холодну підлогу. Уф! Хоч вовків ганяй! Швидко заскакую у капці, натягую флісовий теплий халат з капюшоном і прямую на кухню. А точніше, йду на запах, який посилюється з кожним кроком. Коли заходжу, Вадим стоїть до мене спиною, пританцьовує і помішує овочі в сковорідці дерев'яною ложкою. Я спираюся на одвірок і ще кілька секунд спостерігаю за ним. По тілу розливається приємне тепло. Люблю цього чоловіка. І те, як він готує та танцює біля плити. Мені подобається його фігура. Не можу знайти нічого в ньому, що мені б було не так. Тихенько сідаю на стілець, дивлюся у вікно. Там йде дощ. Асфальт вкривають глибокі калюжі і жовто-багряне листя. Люди біжать у своїх справах, одягнені в теплі куртки і тримаючи парасольки над головами. Тут же тепло, затишно та смачно пахне. «Прокинулася?» – каже Вадим, не озираючись. «Зараз будемо снідати». І він дістає тарілку і викладає з одного боку пухкий омлет, а з іншого – запашний рататуй. Простягає мені. Я натягую довгі рукави халата на долоні, щоб не обпектися, й обережно беру тарілку. Гаряче. Поки вдихаю аромат, Вадим насипає й собі та ставить свою порцію на стіл, робить нам каву. Я тягнуся через стіл і беру планшет. Знаходжу наш улюблений серіал «Безсоромні». Ми починаємо їсти. Герої весь час потрапляють в дивні ситуації та кожного разу примудряються з них виплутуватися. А ми їмо найсмачніший у світі сніданок і сміємося. Це він, думаю я, момент щастя. Здається, я знайшла свій дім і свою людину. Як добре, що ми будемо разом до кінця своїх днів, доки смерть не розлучить нас. Від останньої думки мені стає ніяково, і темна тінь окутує моє серце. Та я швидко відганяю цю думку. Не можу відірвати погляду від Вадима. Мені хочеться до нього доторкнутися. «Ніко, ти чого?» – питає він здивовано, коли я раптом обіймаю його. «Не знаю. Просто чомусь сумую за тобою». «Так я ж поруч», – каже він зі сміхом, цілує мою руку і ми продовжуємо їсти. До кінця сніданку в мене лишається тривога на душі. Настрій з безтурботного і затишного перетворився на бажання плакати. Мабуть, вплинула погода за вікном. Я переїла. 2 порції омлета з рататуєм – це вам не жарт. А як інакше, як воно таке смачне. Після сніданку ми вляглися на диван, бо рухатися не хотілося. Сьогодні вихідний, тож у планах лише відпочивати. «Шкода, що погода така. Можна було б сходити у парк», – зітхає Вадим. «Мені не шкода, бо йти все одно нікуди не хочеться. 6 днів на тиждень, по 12 годин на день я працюю оператором в шлюбній агенції. Пишу листи та повідомлення багатим іноземцям від імені інших дівчат, які не знають англійської мови. Звісно, що я нікого не зустрічаю наживо, і це не має нічого спільного з ескортом. Просто спілкування і глибоке знання психології. Для кожного я ліпша подруга і майбутня дівчина. Тож тепер просто хочу лежати, байдикувати і нікуди не ходити. Я добре поїла, поруч коханий чоловік. І мені більше нічого не треба. Так розмірковуючи, я натягую на голову капюшон від халата і пригортаюся до Вадима ближче. Кладу голову йому на плече і засинаю. Коли прокидаюся, на вулиці вже сутеніє. Вадим спить поруч. Я потягуюся і намагаюся вилізти. «Не йди», – шепоче мені чоловік крізь сон і притискає до себе. «Хочеш, я збігаю до магазину за чимось солодким та пивом?» Чоловік розплющує одне око і хитро усміхається. «Гаразд, іди. Купи зефірок якнайбільше». Встаю з дивану, перевдягаюся. Озираюся на Вадима.
Він вже спокійно спить, підперши щоку руками. Дивовижно, як дорослі чоловіки люблять солодке. Ще більше, ніж жінки. Натягую на ноги кросівки, одягаю куртку. Востаннє озираюся на чоловіка. Мене раптом охоплює тривога. «Вадим!» – гукаю я, та він не озивається. Думаю, що краще не будити його через якесь там передчуття чи тривогу. Уважно дивлюся на його розслаблене обличчя і виходжу з квартири. Спускаюся сходами. Весь цей час моє серце ніби перетягують мотузкою. Стає тужливо. Я відганяю ці думки. Виходжу з під'їзду, під вечір прохолодно, накидаю на голову капюшон, застібаю куртку і йду до пішохідного переходу. Треба швиденько купити зефірки для Вадима і бігти назад, до нього, в тепле ліжко грітися. Збираюся глянути, чи немає машин, але ноги несуть мене вперед. І вже посеред дороги усвідомлюю, що не зробила цього. Раптом мене засліплює яскраве світло. Я повертаю голову і бачу авто, яке несеться прямо на мене. Збираюся відскочити, та не встигаю. Моє тіло підкидує вгору. Я б'юся головою об щось тверде і стає темно. Мене більше немає. Я знаю, що це життя скінчилося для мене. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 2. Вдихаю і намагаюся відкрити очі, але не виходить. Я знаходжуся в абсолютній темряві. Нічого не бачу і не чую. Відчуваю лише стукіт свого серця. Що? Я не померла? Якщо в мене є серце, то мусить бути і тіло. Та чому я нічого не бачу? Мене охоплює паніка, стає холодно, трусить. Раптом хтось чи щось рухає мене і притискає до чогось теплого. Кілька секунд не ворушуся. Потім розслабляюся. Не можу зрозуміти, що зі мною. Можливо, я не померла і зараз лежу в лікарні, чи стала інвалідом, який не може ні чути, ні бачити, але ще сприймає щось на дотик. Стає страшно. Вадим. Де він? Чи йому зателефонували? Чи знає він, що зі мною? І як він зараз тримається? Від всіх цих думок в мене починає боліти голова. Намагаюсь доторкнутися до неї, але, здається, тіло не слухається мене. Наступної миті відчуваю, що мені до рота щось наливають. Вода? Ні. Схоже на молоко. Бредота. Сіпаюся, відвертаю голову. Намагаюся показати, що не голодна, а потім перелякана і знесилена засинаю. Коли прокидаюся, все повторюється. Я нічого не бачу, не чую. Час від часу мене притуляють до чогось великого і теплого, змушують пити молоко. Вперше стикаюся, щоб в лікарнях так поводилися з пацієнтами. А що, як я не в лікарні? Так продовжується кілька днів. Я перестала їх рахувати. Відчай змінився на звичку. Потім з'явилася надія. Якщо можу відчувати, то з Божою допомогою рано чи пізно відновлю зір і слух, зможу нормально рухатися. Лиш би Вадим дочекався. Цікаво, чи приходить він до мене. Сподіваюся, що так. Хоча його дотики я б впізнала. Одного ранку я прокинулася і зрозуміла, що відрізняю тіні і світло. Ще через кілька днів я вже чітко бачу сонце і вперше чую спів пташок. Але я все ще не можу нормально рухатися. Я радію сонечку аж до того моменту, коли до мене підходить величезна кішка, хапає мене зубами за шию і підсовує під себе, де сидить ще кілька здоровенних кошенят. Це просто страшний сон, думаю я і завмираю. Я прокинуся, і все буде добре. Такого ж не буває, правда? Продовжую вмовляти себе. І раптом розумію, вже ніколи й нічого не буде добре. Бо тоді на дорозі я таки загинула. Не стала інвалідом,
не потрапила до лікарні. Та машина збила мене насмерть. А зараз, здається, я заново народилася. Кішкою. І моя котяча мама підібгала мене під себе, щоб я пила молоко разом з іншими кошенятами. Від шоку мені захотілось закричати, так і зробила. Та замість крику почула пискляве нявчання. Пройшло ще кілька жахливих днів. Я вже чітко все чую і бачу, лише з координацією рухів проблема. Іноді падаю, бо не можу втриматися на своїх тонких лапах. А ще до болю, до відчаю сумую за Вадимом. Кожну хвилину думаю про нього. Мої очі вже добре бачать, тож, уважно все обдивившись і полазивши по закутках, розумію, що ми безхатні коти. Мама-кішка народила нас під дерев'яним порогом старого покинутого будинку. Все життя я співчувала таким тваринам, а тепер сама опинилася на їхньому місці. Зараз ніби весна, судячи з зелених бруньок, але колись прийде зима, а з нею і страждання від холоду та голоду. Від цих думок стає страшно, бо я пам'ятаю наш з Вадимом домашній затишок. Поволі пробую відходити від мами-кішки, та вона незмінно знаходить мене і повертає назад. З кожним днем я почуваюся впевненіше і вже можу добре контролювати свої рухи. Відчуваю таку свободу, якої не було в людському тілі. Сьогодні я залізла всередину будинку, видерлася старою шторою до стелі і змогла застрибнути на напіврозвалену шафку, яка в 10 разів вища за мене. Коли зіскакую на підлогу, голосно нявчу і біжу до мами-кішки. Вона з гордістю дивиться на мене, і якусь коротку мить я не думаю про чоловіка. Мені здається, що я кішка. Потім мене проймає жах від того, що я забуду Вадима і своє людське життя. І я даю собі обіцянку завжди пам'ятати його, і як тільки з'явиться можливість, втекти звідси і відшукати свого чоловіка. Потім я знайду спосіб показати йому, хто я насправді, і ми знову будемо разом. Тож тепер просто чекаю на вдалий момент. Нещодавно я знайшла шматок сиру і з'їла його. Тож мені вже не потрібна мама-кішка. Я можу самостійно їсти, рухатися, бачити і чути. Одного ранку, коли мама-кішка навчала інших кошенят, як умиватися, я тихенько вилізла з-під порога і попрямувала з двору. Вже біля воріт я востаннє озирнулася, подумки попрощалася зі своєю котячою сім'єю і попрямувала до дороги. Я мушу знайти Вадима. Якщо мої підрахунки вірні, то з моменту моєї смерті пройшло десь півроку. Треба впевнитися, що з ним все гаразд. Сміливо ступаю дорогою, але все ж мені страшно. Раніше, коли я була людиною, то навіть не уявляла, який цей світ лячний для інших істот. Кілька разів мені довелося залазити на дерево від зграї собак, які збиралися розірвати мене на шматки. Потім тікала від котів, які захищали свою територію. За день я втомилася, почуваюся самотньою, покинутою і нещасною. Тож знаходжу картонну коробку біля сміттєвого бака і залізаю туди, згортаюся клубочком. Мені хочеться плакати, але я мушу бути сильною. Заради нас з Вадимом. Перед тим, як заснути, останнє, що бачу, це кохані, добрі очі свого чоловіка. Прокидаюся від того, що боляче вдаряюсь головою об асфальт. Якась людина штовхнула ногою мою коробку, і я з неї випала. «Пішла звідси!» – чую роздратоване. Шиплю і швидко ховаюся за сміттєвий бак. Мені знову хочеться плакати. Якби тут був Вадим, він не дав би мене ображати. А ще я голодна і на порозі відчаю. Де шукати Вадима? Цілий день вчора витратила, блукаючи вулицями. Замерзла й зголодніла, та я чомусь не пам'ятаю, де ми жили. З кожним днем забуваю все більше. Стираються важливі моменти та деталі. Починаю переживати, що одного ранку прокинуся і більше не згадаю Вадима. Шлунок зводить судомами, але поїсти ніде не вдається. Я підходжу до супермаркету. Люди виходять з повними пакетами їжі, але не діляться нею.
З останніх сил волочуся до сусіднього двору, але там не годують і можуть роздерти інші коти. Кілька днів я нічого не їла. Вдень ховалася від котів і собак, а вночі забиралася до підвалу і засинала, притулившись до теплої труби. Коли я була людиною, то ночувала у теплому ліжку і мала смачну їжу. Шкода, що тоді не цінувала цього. Одного дня, коли вже сутеніє, я готуюся залізти знову до підвалу. Щось підказує мені, що це один з останніх моїх вечорів. І, скоріше за все, місце моєї смерті. Та це мене не лякає. Я пам'ятаю, як померла минулого разу. В смерті нічого страшного немає, нічого з того, чого бояться люди. Та раптом відчуваю знайомий запах, принюхуюся, і мене осяює. Це парфуми Вадима. Я тремчу і озираюся на усі боки. Не можу зрозуміти, де він. Невже я знайшла його? Біжу на запах. Де й сили взялися? Здається, що ніколи в цьому житті не бігала з такою швидкістю. Вибігаю на алейку і завмираю. Далеко попереду бачу знайомий і такий коханий силует. Від щастя, моє серце от-от розірветься на 1000 шматочків. Щосили перебираю лапами і мчу до нього. І раптом зупиняюся і завмираю. Я бачу, як з-за повороту виходять 3 чоловіки і швидко підходять до Вадима. Потім один б'є його по обличчю, і Вадим падає. О ні, тільки не це. Біжу вперед так, що починаю задихатися. Легені печуть. За кілька секунд опиняюся поруч з коханим. Я хочу затулити його собою. «Пішла звідси!» – кричить бородатий чоловік у шапці і намагається відштовхнути мене ногою. Вивертаюся і застрибую йому на плечі. Впиваюся кігтями в обличчя. «А, зніміть її з мене!» – кричить він від болю. Та я не зупиняюся, і поки інші 2 чоловіків намагаються схопити мене, ще більше дряпаю йому обличчя. Потім стрибаю на іншого і запускаю кігті йому в голову. Розумію, що рано чи пізно вони схоплять мене і вб'ють, та я все одно скоро помру від голоду, холоду чи якоїсь хвороби. Тож хай моя смерть принесе хоча б можливість жити коханій людині. Наступної миті я відчуваю раптовий сильний біль у голові, і все навколо тьмяніє, а потім і зовсім зникає. Розділ 3. Приходжу до тями від ніжного дотику до голови, розплющую очі. Навколо темно, і водночас все рухається. В ніс вдаряє аромат Вадимових парфумів. Я підіймаю голову і бачу його, мого Вадима. З брови в нього на око тонким струмком стікає кров. Він хитається, пригортає мене до себе і кудись несе. «Вадиме!» – вигукую я, але замість людських слів виходить тонке нявчання. «Прийшла до тями, рятівниця ти моя», – каже він і проводить рукою по моїй голові. «Що б я й робив без тебе? Така маленька, а змогла відігнати злодіїв». Він криво усміхається, а я не можу відвести погляду від його змарнілого сірого обличчя. Він осунувся, схуд. Його погляд сумний і тьмяний. Мені серце крається від того, що я бачу. Тулюся до нього щільніше. Час від часу обережно виглядаю з-за його руки і частково впізнаю дорогу додому. Нарешті він заносить мене у квартиру і пускає на підлогу. Замикає двері. Стрибаю на столик в коридорі і дивлюся на себе у дзеркало. Я триколірна кішка, суміш білого, рудого і сірого кольорів. Мені стає сумно. Сподівалася, що буду білою і пухнастою та породистою кицею. Поки Вадим роззувається, йду квартирою. Заглядаю в нашу кімнату. Штори наглухо закриті. Вадим вмикає світло, і я бачу захаращені кутки книжками. На столі кілька чашок. Тут не прибрано і смердить шкарпетками. Йду до іншої кімнати, де Вадим перевдягається. Розстелене ліжко, речі валяються прямо на підлозі. Моє серце охоплює жаль. Здається, Вадим не дуже добре справляється без мене. Ще гірше те, що йому на це плювати. «Ти, мабуть, голодна?» – питає втомленим голосом. «Ходімо на кухню».
Я радісно нявкаю і щосили біжу за ним. Не пам'ятаю, скільки днів вже не їла, але відчуття, що більше не витримаю. Він вмикає чайник і витягає з холодильника шматок сиру, ділить його навпіл. Одну половину кидає мені, а іншу кладе на хліб і їсть. Впиваюся в гостинець і, здається, я ніколи не куштувала нічого смачнішого. Мені так подобається, що не відразу помічаю, як починаю муркотіти. Потім підіймаю очі і втрачаю апетит. Вадим жує свій бутерброд і сумно дивиться у вікно. В його погляді я бачу біль і тугу. Залишаю шматок недоїденим і заскакую йому на коліна. Горнуся до нього. Заглядаю в очі. «Не тужи, не треба. Хіба ти не бачиш, що я тут?» Шепочу, але замість слів знов лише муркотіння. Він не звертає на мене уваги, продовжує дивитися кудись вдалечінь. Потім ставить мене на підлогу і йде до спальні. Залазить в незастелене ліжко і накривається ковдрою. «Не спи, треба рану промити і заклеїти пластирем», – кажу я. Він же знову не реагує на моє нявчання і просто засинає. «Нічого, все буде добре», – намагаюся себе заспокоїти. «Головне, що ми тепер разом». Я згортаюся калачиком позаду, притуляюся до його спини і також засинаю. Вперше в цьому житті сита, в теплі і у м'якому ліжку. Коли прокидаюся вранці, Вадим ще спить. Швидко біжу на кухню і доїдаю свій шматок сиру. Потім застрибую на стіл і надпиваю вчорашній чай Вадима. «Ти що робиш?» – чую невдоволений його голос позаду. «Це ж хто тебе навчив по столах лазити?» Миттю зіскакую на підлогу і підбігаю до нього. Його похмурий вираз обличчя пом'якшується. Він бере мене на руки, дивиться в очі. «Ну, що з тобою робити?» – тихо шепоче. «Любити», – лагідно муркочу у відповідь. «Щиро любити». Він усміхається, наче справді розуміє, що я говорю. Це вперше бачу посмішку на його обличчі від учора. «Ти будеш жити зі мною?» – питає Вадим і торкається пальцем мого носа. «Ти вчора так боролася за мене, що ті бандити втекли. Навіть про гроші забули. Тож, думаю, з мого боку є борг перед тобою. Так залиш мене з собою, думаю я, щоб ми завжди були разом. Тільки не знаю, чи буде тобі добре зі мною», – каже й похмурніє. «Якби жива була Ніка, була б інша справа». В його очах знов відображається біль і втома. Він опускає мене на підлогу, підходить до столу і наповнює склянку водою. Потім повільно йде в спальню і лягає у ліжко. Цілий день я лежу поруч з ним. Спостерігаю, як він майже постійно або спить, або дивиться у стелю. Від цього моє серце розривається. Вадим не живе. Він поховав себе разом зі мною півроку тому. Надворі вже сіріє, коли я підповзаю до його вуха і починаю жалібно нявчати. «Прокинься! Ну прокинься ж ти!» Вадим ворушиться, повертається. Його погляд зупиняється і фокусується на мені. Кілька секунд він мовчить. Нарешті зітхає. «Де ти взялася на мою голову?» Встає й повільно йде в коридор, взуває кросівки, одягає куртку, накидує капюшон і виходить з квартири. «Візьми мене з собою!» – кричу я й біжу до дверей, але вони зачиняються прямо перед моїм носом. Куди він пішов без мене? Та ще й в такому стані. А раптом на нього знову нападуть. А якщо він не повернеться? Я починаю голосно кричати й плакати. Через якийсь час ключ повертається в замку, і всередину заходить Вадим з пакетом з продуктами. «Чого нявчиш?» – каже суворо. «Тебе чутно ще з першого поверху». Від щастя, що він знову зі мною, я починаю стрибати і мурчати. Він роззувається і йде на кухню. Дістає пачку сухого котячого корма, я кривлюся. Розраховувала на якісь смаколики, сметанку і сир, пирхаю. В минулому житті я терпіти не могла молочку. Тепер смаки змінилися. Також Вадим ставить переді мною новеньку мисочку, куди й насипає корм. І ще одну з водичкою. «Тепер ти повноцінний член сім'ї», – каже з гордістю. «А ще дивись, що я тобі взяв». Чоловік хитро підморгує
і дістає з пакета маленьку в'язану мишку на мотузці, прив'язану до палички. «Я ж не якась тобі кицька тупа», – думаю я. Та як тільки він проводить мишкою переді мною, не можу втриматися і починаю бігати за нею по кухні. «Впіймаю, впіймаю!» – кричу я, намагаючись схопити іграшку. Вадим сидить на стільці і глухо сміється. А потім раптом починає плакати, закриває очі рукою. Я стрибаю йому на коліна і тягнуся до його обличчя. «Що ти, зайчику?» – шепочу. «Я ж поруч. Не треба так більше страждати». Він притискає мене до себе так сильно, ніби я найдорожче створіння на світі. Чоловік більше не плаче, а дивиться на мене з надією. Сучасний любовний роман на каналі аудіокниги українською повністю «Романи Рада Лія». Розділ 4. Вже кілька місяців пройшло, як я живу у Вадима. А точніше, насправді в себе вдома, де й мала б бути. Спочатку він цілі вихідні спав, потім з понеділка по п'ятницю ходив на роботу, але коли приходив, також завалювався спати. Вставав лише на моє наполегливе нявкання, щоб погодувати. Я з жахом дивилася на смердючу постіль, яку, здавалося, не міняли ще з часів моєї смерті, бруд на підлозі і розкидані речі. Але знову і знову нявкала, мурчала, лащилася до нього, намагаючись всіма силами привернути його увагу. Поступово Вадим почав оживати. Ми разом з ним закинули постіль у пральну машинку, а потім помили підлогу. Ви б бачили, як старанно я допомагала, та все одно прогрес просувався повільно. Він часто дивився у вікно і тужливо спостерігав за людьми на вулиці, ніби очікував, що одного разу серед них там йтиму я. «Але ж я тут!» – хотілося мені крикнути. Та, на жаль, Вадим не міг зрозуміти моєї котячої мови. Однієї суботи сталося диво. Вадим прокинувся вранці, прийняв душ, почистив зуби і почав збиратися. «Ти куди це?» – обурилася я і схопила зубами його за штанину. «А їсти? Куди голодний зібрався?» Він розсміявся, підхопив мене на руки і поцілував у носа. «До сніданку корисно гуляти». Так мені Ніка завжди говорила. Його очі на мить стали сумними, але цього разу він не плакав. «Складеш мені компанію?» Вадим засунув мене за пазуху джинсової куртки і вийшов з квартири. І якщо чесно, після всього того, що я пережила на тій вулиці, мені не дуже то й хотілося йти. Можна було просто відчинити вікно і дати мені подихати, а тут на тобі, дуже дякую, тягнутися хто зна куди. З іншого боку, це наше спільне побачення, можна сказати. Просто чоловіки вони такі, не завжди вгадують, що жінці треба. Ми виходимо з під'їзду, і мене окутує свіже літнє повітря. Я примружую очі від яскравого сяйва сонця. Дивлюся на чисте блакитне небо. Давно я цього не відчувала. Все-таки добре, що Вадим мене вивів. Мені так тепло і затишно. Я притискаюся до його грудей і думаю, що все буде добре тепер у нас. «Ой, яка гарна киця!» – чую раптом жіночий голос. «Можна її погладити?» «Думаю, можна», – невпевнено відповідає Вадим, і тільки зараз я розумію, що мова йде про мене. Що? Хай ця білявка з нарощеними віями навіть не сміє торкатися мене. Та я вже відчуваю в себе на голові дотик прохолодних жіночих пальців. Фу, бредота! Тільки зараз розумію, як почуваються всі ті котики і песики, яких примушують їхні власники терпіти погладжування незнайомих людей. Я жива істота. Агов! Якщо я захочу, щоб мене погладили, то сама підійду і попрошу. Це насильство над особистістю. Та мене ніхто не питає. Ця жінка продовжує мацати мене. «Де ви взяли таку красуню?» Мені здається, чи вона справді заграє до мого чоловіка. Я відчуваю улесливі нотки в її голосі. Ви не повірите. Вона відбила мене від бандитів, які намагалися мене обікрасти. Тож тепер я довічний її боржник.
«Отож бо й воно, любий», – вигукую я. «Не забувай, хто тут готовий померти за тебе. Кидай базікати з цією дівулею і пішли додому». «Як вона мило нявчить», – вигукує жінка і підсовує свій гидкий палець мені під носа. Я не втримуюся і смачно кусаю його. Білявка відсахується. «Так тобі, щоб знала, як лізти до одружених чоловіків». «Ви пробачте», – збентежено каже Вадим. «Вона не так давно в мене вдома, ще трохи дика». «Нічого», – нещиро всміхається жінка. «Це ж киця, на них не можна ображатися. Диви, яка добра». «До речі, я Катя. Живу у сусідній багатоповерхівці. І давай на «ти». «Вадим, не можу повірити», – шеплю. «Агов, з дня моєї смерті ще навіть рік не пройшов, а ти вже знайомишся?» «Вибач, треба йти. Я не погодував її зранку, тому вона не в настрої». «А як звати твою кішку?» На мить він задумується. За той час, що ми разом, чоловік ніяк не називав мене, крім киця. «Марта», – каже він. «Яка я тобі Марта? Я Ніка, телепень». Я б ще багато чого йому сказала, та він вже несе мене додому, де годує смачним сніданком, кисломолочним сиром зі сметанкою. Отак треба показувати свою любов, чимось смачненьким. Чоловіки цього не розуміють, але якби вони регулярно приносили смачненьке своїм жінкам, то й сварок було б менше. Після сніданку Вадим сідає за комп'ютер, вмикає комедію «Будьмо копами», сміється. Я заповзаю до нього на коліна, вмощуюся і також дивлюся. Таким мій чоловік подобається мені більше. Однак помічаю, що я змінююся. Ніби забуваю людську поведінку і вже не дуже розумію, чому раніше вважала цей фільм таким смішним. Але то нічого. Головне, що ми з Вадимом разом. Хай дивиться, що хоче, лиш би був щасливим. Після смачної їжі, в теплі та під хорошу комедію я засинаю. Пройшло 3 місяці. Почалася осінь. Погода змінюється, стає прохолодно. Вадим вже не бере мене з собою на вулицю. І якщо чесно, то я не дуже й хочу. Ця пора нагадує про мить моєї смерті. В нас тоді було все добре, майбутнє вважалося таким чудовим. Будиночок купимо, заведемо дітей, а потім одна мить і темрява. Я сумую за тими часами, коли могла торкатися його людськими руками, обіймати, спати разом. Минула осінь забрала в мене все. Вадим також сумує. Він знову часто дивиться у вікно, знову чекає на когось. Я вперше задумуюся, що мене в ролі кішки йому для щастя недостатньо. Сиджу на вікні і спостерігаю, як він одягається. «Марто, я в магазин і трішки прогуляюсь». «Не шипи. Ти ж сама не хочеш йти зі мною, бо там холодно». Він взувається і зникає за дверима. А я притуляюся носом до холодного скла, щоб побачити, як він виходитиме з двору. Нарешті помічаю його біля перехрестя, і раптом поруч опиняється та огидна білявка – Катя. Вона йому щось говорить, а потім вони обмінюються номерами телефонів. «Ні», – шепочу я, – «не заводь з нею стосунків, не смій, у тебе є я». Та він не чує. Сльози застилають мої очі. Це тому, що я кішка. Я застрягла в цьому дурному тілі і не можу навіть сказати йому, хто я. Та чому він сам не відчуває? Нам же так добре разом. Навіщо йому вона? Вони переходять ту саму дорогу, де скінчилося моє життя. І я вперше розумію, що ніяких нас більше немає. І того майбутнього, яке я собі надумала колись, не може бути. Розділ 5. Пройшло 2 місяці. Вадим повертається з роботи пізно, щасливий і усміхнений. В нього почервоніли щоки від морозу. Чоловік швидко знімає куртку, роззувається і біжить мити руки у ванну кімнату. Я мовчки сиджу біля входу і чекаю пояснень. Він запізнився на 2 години, і останнім часом таке трапляється все частіше.
«Ну, чого ти так осудливо дивишся?» Він сміється і бере мене на руки. «Зараз будемо тебе годувати. Я нявчу. Ти скучила, то так і скажи», – гладить мене по носі. «Я просто випив кави у кав'ярні з Катею. Пам'ятаєш ту гарну білявку?» «Гарну? Та ти здурів? Більшого страхопудала я не зустрічала. Міг би знайти собі когось краще». «Ну, не серця», – тим часом продовжує Вадим. Ми трішки порозмовляли з Катею, і я забув про час. Він насипає паштет і опускає мене на підлогу поруч з тарілкою. Спочатку хочу зашипіти, або краще відразу вкусити його. Та раптом цей смачний запах полонить мені мозок, і я про все забуваю і починаю їсти. Не можу злитися на нього, коли так пахне паштет. Не можу думати ні про що інше. Приходжу до тями, коли тарілка порожня, а Вадима в кухні немає. Йду перевірити, куди він подівся, і бачу, що чоловік розмовляє з тією Катею по відеозв'язку. «Пройшло лише півгодини, а я вже скучив за тобою», – каже він. Вона йому огидно усміхається. «Мені також важко з тобою розлучатися». «То, може, і не будемо?» – раптом пропонує Вадим. «Якщо ми не можемо одне без одного і півгодини, то, може, нам треба жити разом?» Вона ошелешено дивиться на нього. Я також завмерла. «Відмов йому, будь ласка, ти його не любиш так, як я». «Добре», – видихає білявка. «Я згодна жити з тобою». Вони прощаються, і щасливий Вадим йде вечеряти. А я залізаю під диван, щоб він не бачив мої сльози. Як він міг? Просто взяти і покохати іншу. «А що ти хотіла, Ніка? Чи, може, вже Марта? Щоб він все життя любив лише тебе? Мабуть, це егоїстично з мого боку. Та я справді думала, що він завжди кохатиме лише мене. Вирішила не вилізати з-під дивану. Сьогодні в мене жалоба. Я буду плакати та горювати за моїм втраченим коханням». Через кілька днів Вадим повернувся з роботи не сам. Двері відчинилися, і на порозі разом з моїм чоловіком стояла розмальована, неначе клоун, з довгим вирівняним волоссям Катя. Вони трималися за руки і разом зайшли всередину. Потім Вадим заніс дорожню сумку з речами білявки. «Проходь, роззувайся», – він пропустив її всередину і зачинив двері. Допоміг зняти пальто. «Там можеш переодягнутися». Вона кивнула і поцілувала його в губи. Він їй відповів. Я відвертаюся. Не хочу цього бачити. Він знімає з неї кофту, розтібає лівчик і тягне до спальні. Вимикає світло в коридорі. Я залишаюся сама у темряві. Йду на кухню, застрибую на підвіконня і дивлюся на місяць. Здається, він мій єдиний друг у цілому світі. Згортаюся калачиком і засинаю. Вранці мене розбудили неспішні кроки Каті, яка зайшла на кухню. Заспана, з білявими ковтунами на голові й опухлим обличчям. Ну що він в ній знайшов? «Ой, ти ж лапочка, ти, мабуть, голодна?» Вона дістала паштет з холодильника і насипала в мою миску. Та я удаю, що не бачу. Це мій дім, а не твій. Я буду їсти, коли сама вважатиму за потрібне. Катя тим часом наливає воду в іншу тарілку. Ну, треба ж, яка уважна. Хоча, якщо бути чесною, Вадим часто забуває зробити це для мене. Вона йде до ванної кімнати, а я зістрибую на підлогу, підходжу до тарілки і починаю їсти. Мушу визнати, що останнім часом я іноді забуваю, що була людиною. Наприклад, коли дуже голодна. Зараз я вже не просто Ніка. Здається, в мені стає все більше Марти. Через якийсь час прокидається Вадим. Він смажить омлет та тушкує овочі, як робив це колись для мене, і вони починають снідати. На мене не звертають увагу. Потім сідають в кімнаті перед лептопом і дивляться фільм. Разом сміються. Я застрибую на спинку дивану позаду них і також дивлюся. Засинаю. Прокидаюся від того, що відчиняються двері до квартири. Якомога швидше я біжу назустріч Вадиму. Він заходить разом з Катею. Поки я спала, вони, вочевидь, гуляли на вулиці. В руках тримають піцу й упаковку з пивом.
Так ми колись робили. Збираюся розсердитися і запустити свої кіхті Каті в ногу. Та раптом бачу щасливі очі Вадима і вирішую нічого не робити. Здається, йому добре з нею. «Марто, ми й тобі гостинця принесли», – каже Катя і простягає мені кісточку. «Ух, стерво!» – шиплю я. Удає з себе таку хорошу перед Вадимом. Та тут інша думка приходить мені в голову. Вона ж не знає, що я людина, що як білявка дійсно хороша, і просто намагається налагодити зі мною контакт. І ще запах кісточки не дає мені її ненавидіти. Підходжу ближче і неохоче беру гостинець. «Ти бачив?» – вигукує Катя. «Ми з нею подружимося». Я пирхаю і, тримаючи гостинець зубами, йду на кухню та застрибую на вікно. Вони ж тим часом миють руки і прямують до спальні. Я туди не йду. Звідти доносяться інтимні звуки, крики та сміх. Як же її вижити з тієї квартири, щоб ми знову були з чоловіком тільки вдвох? Мені приходять на думку кілька ідей. Коли вони закінчують займатися сексом і виходять зі спальні, я падаю в коридорі і починаю задихатися. З рота в мене стирчить кінчик кісточки, яку Катя мені дала. «Вона захлинулася», – кричить Вадим. Стає на коліна, розкриває мені рота і виймає кістку. «Не давай їй більше такого», – гаркає на Катю. «Я ж не хотіла», – розгублено каже білявка. «Не думала, що вона захлинеться». Чоловік лиш зиркає на неї, гладить мене по голові. «Все буде добре, маленька». Бере мене на руки і йде до кімнати. Катя ж ображено мовчить, залишаючись стояти в коридорі. Я обережно виглядаю з-за голови Вадима і стикаюся з її поглядом. Здається, вона зрозуміла, що я її підставила. Та мені все одно. Скоро ти підеш звідси, а ми залишимося тут удвох. Я дивлюся на неї з тріумфом, а йому вилизую щоку. Подивимося, кого він більше любить. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 6. Наступного ранку я прокидаюся з чітким планом в голові. Вадим і Катя ще сплять. Тож я сиджу в коридорі і чекаю. Коли сонна Катя встає і, мружачись, йде до туалету, я кидаюся їй на ноги і впиваюся кігтями у шкіру. Дівчина кричить. Я жалібно нявчу і забиваюся в куток. Вадим зіскакує з ліжка і біжить до нас, перелякано дивиться. Що сталося? Вона кинулася на мене. Я роблю невинні очі кота з мультика «Шрек» і знову жалібно нявчу. «Може, ти їй щось зробила?» – питає Вадим розгублено. «Вона просто так на людей не нападає. Минулого разу, коли таке сталося, то були бандити, які намагалися мене обікрасти. То я, по-твоєму, брешу чи намагаюся тебе обікрасти?» Катя сплескує в долоні, червоніє і йде в кімнату. «Я не те мав на увазі», – розводить руками Вадим. «Ну, пробач, якщо образив». Він підходить до неї й обіймає, притискає до себе. «Ну, ти подумай, яка ніжна. Отримаєш, що в мене. Я тебе звідси вижену». «Що будемо їсти?» – запитує Вадим пізніше. «Можна картоплю посмажити, але треба купити помідори». «Давай ти почистиш картоплю, а я сходжу до магазину», – пропонує Вадим. Катя ствердно киває. Та коли за ним зачиняються двері, я вже стою при вході на кухню і, вигнувши спину, шиплю. «Ти чого?» – лякається вона. «Киця, киця, киця! Хороша киця! Пропусти мене!» Я вигинаю спину ще сильніше. «Спробуй пройти». Потім стрибаю вперед, і вона з голосним вереском біжить і зачиняється у спальні. Тримаю її там аж до моменту, коли ключ повертається у дверях. Тоді біжу з голосним нявчанням, і щойно Вадим відчиняє двері, застрибую йому на руки, труся мордочкою об його щоку. «Няв! Скучила за мною, маленька?» Вадим зачиняє за собою двері і ніжно цілує мене в ніс. «Катя, я прийшов!» – вигукує. Та вона не відповідає. Вадим зводить брови на переніссі, заглядає до кухні, потім проходить до спальні. Там на ліжку сидить Катя і плаче.
Ти чого? Стурбовано питає і підходить до неї ближче. Я нічого не приготувала, бо вона знову напала на мене, каже білявка, схлипуючи, і показує на мене пальцем. Я роблю невинний погляд і дивлюся на Вадима з-під своїх довгих вій. Як таке може бути? Ти знову думаєш, що я брешу? Вона переходить на крик. Що ти хочеш від мене? Питає Вадим втомленим голосом. Щоб ти від неї позбувся, подаруй її комусь чи здай до притулку. Та поки вона тут, я не можу нормально жити. В кімнаті стає тихо. З жахом очікую вироку Вадима. Я її ніколи не віддам. Вона мені життя врятувала. Не думав, що ти така жорстока. Віддати тварину до притулку. Він хитає головою і виходить з кімнати. Катя ж починає вголос плакати. Ти перемогла, каже мені, коли підіймає заплакані очі. Та чи буде йому добре без мене? Він страждатиме і житиме сам. Цього ти для нього хочеш? Вона встає з ліжка, збирає свої речі назад у валізу, одягається і виходить з квартири. Я ж відчуваю, що моя перемога має гіркий присмак. Пройшов тиждень. Я сиджу на ліжку біля Вадима. На роботу він не ходить. Знову постійно спить чи дивиться на стелю. Серце крається, коли бачу його таким. Останній раз він так поводився після моєї смерті, коли я врятувала його на вулиці. Вадим ніби ховає себе заживо. Невже та Катя настільки йому дорога? Нявчу, щоб він погодував мене, та чоловік навіть не реагує. Я не їла з учора, а він, здається, набагато довше. Ходжу навколо нього колами. Я такого не хотіла, не думала, що йому буде так боляче. Невже він справді її любить? Від цієї думки спочатку стає неприємно, та потім знову дивлюся на його змарніле обличчя, і мені стає все одно, що чоловік вже кохає іншу жінку. Хай краще так, ніж страждає. Біжу до дверей, та вони замкнуті. Голосно нявчу, та це не допомагає. Підбігаю до вікна, але воно зачинене. Шкребу по склу кігтями, але крім неприємного звуку, результату немає. Знов підбігаю до Вадима, залізаю до нього на спину і впиваюся кігтями у шкіру. Він підскакує, перелякано озирається. «Здуріла? Вставай і йди до неї!» – кричу у відповідь. «Ти чуєш? Я тебе відпускаю. Лиш би ти був щасливий. Будь ласка, щасливим!» Він не розуміє, що я кажу, усвідомлюю у відчаї. Лягає назад, і я знову запускаю кігті йому у шкіру. «Вставай негайно! Вставай!» Він зіскакує з ліжка, його обличчя перекошується від гніву. «Що ти хочеш від мене? Щоб ти пішов до неї, а не вмирав тут заживо!» «Я ж тебе не погодував», – каже раптом і ляскає себе по лобі. «От чого ти бісишся!» Він волочиться на кухню і відчиняє холодильник. Там порожньо, зітхає. «Добре, зараз піду в магазин». Повільно одягається, неначе це коштує йому великих зусиль. Виходить з квартири, збираючись зачинити переді мною двері, та я проскакую у нього між ногами і мчу сходами вниз. «Марто!» – кричить він у відчаї. «Повернися зараз же!» Я не озираюся. Вибігаю на вулицю. Здається, вона казала, що живе у сусідньому домі. Але який під'їзд, квартира? Підбігаю до будинку. Дивлюся на жовті вікна у відчаї. Де ж вона? Як знайти? Цієї миті мене хапають на руки і притискають. Це Вадим наздогнав. «Чого ти, дурненька?» – питає без тіні злості чи роздратування. «Пішли додому». «Ні, я була так близько. Я мушу знайти її». «Вадим?» – раптом чую знайомий голос. Він повертається разом зі мною. Навпроти стоїть Катя з сумкою з продуктами. «Що ти тут робиш?» Він знічується. «Марта втекла. Я її шукав». «Зрозуміло», – каже Катя з гіркотою в голосі. «Ну, рада була побачитися. Бувай». Вона збирається йти далі, та я не можу її так відпустити. Вивертаюся і вистрибую з рук Вадима. Кидаюся до Каті, яка з жахом відсахується від мене. Застрибую їй на руки і починаю мурчати. «Повернися», – шепочу я їй. «Вадим страждає без тебе.
Він заслуговує на щастя. Я не буду більше вам заважати». Вона ошелешено дивиться на мене. Обережно простягає руку і торкається пальцем мого вуха. Я мурчу голосніше. Всіма силами показую, що Катя мені подобається. «Вона дає себе погладити», – каже білявка здивовано. Вадим знічено мовчить. «Ти пробач мені, Катю», – тихо каже, що не повірив тобі. Вона голосно зітхає, її очі блищать. «Ти не хочеш випити з нами чаю? Вдома?» Я дивлюся на неї з надією. «Погоджуйся. Кращого чоловіка, ніж Вадим, ти ніколи не знайдеш». Торкаюся носом до її щоки. Вона дивиться на мене і, здається, цього разу розуміє те, що я їй кажу. «Так, я якраз печиво купила, шоколадне, до чаю». Вадим бере в неї сумку, і ми прямуємо додому. Пройшло 4 місяці. Знову весна. Вже 1,5 року, як я померла, і 1,5 року, як Вадим разом з Катею. Я сиджу на вікні й спостерігаю, як бруньки поступово перетворюються на листочки, а земля вкривається зеленим килимом. Я вже майже нічого не пам'ятаю про себе як про людину. Лише те, що люблю Вадима і хочу, щоб він був щасливий. А з Катею він щасливий. Вчора я чула, як він зробив їй пропозицію, а вона сказала, що вагітна. Здається, моя місія тут завершена. Тож я тихенько висковзаю у прочинені двері, коли Катя повертається додому з магазину, і чимдуж мчу на вулицю. Я їм більше не потрібна. А у мене попереду дослідження цілого світу. Можливо, я перейду кордон і попрямую через всю Європу до сонячної Іспанії. Чи проберуся на корабель і потраплю на круїзний лайнер. Та тепер я точно знаю, що все буде добре, бо ми зустрінемося з Вадимом у наступному житті.